Вітаю всіх глядачів, кого цікавить тема вирощення винограду. У попередньому відео виноградар Мирослава Петрівна Романюк ділилась своїм досвідом по укоріненню чубуків виноградної лози. З даного етапу робота плавно переходить до наступного, адже за час, поки у живців проростають корінці, необхідно підготувати ґрунт та ємності для їх висадки. Отож, давайте детально розглянемо даний процес разом із пані Мирославою. До висадки укорінених черенків готують завчасно. Ящики застелюю поліетиленовою плівкою і складаю у них підготовлені посадкові контейнери. Для контейнерів використовую 3-літрові пляшки від пива. Вони затемнені. Це добре для молодих корінців. Контейнери готую наступним чином. Зрізую верхню частину пляшки, що звужується. Мию пляшки. Тонкий ніж розжарюю на вогні і рублю дренажні отвори на дні. Для зручності при висаджуванні саджанця рублю круговий розріз внизу пляшки з двома перетинками і один розріз вздовж пляшки також з перетинками. Використовую для посадки і готові промислові поліетиленові контейнери розміром 10x30 і 8x30 см. Ґрунтосуміші також потрібно готувати завчасно, мінімум за 2 тижні до посадки черенків. Вона має добре прогрітися. Ґрунтосуміш готую з 5 складників. Перший – це звичайний городній ґрунт. Люблю заготовляти ґрунт з куб, що риють кроти, або з-під акацій. Другий складник – ґрунтосуміш універсальна, флоріада. Склад – торф верховий, торф низинний, дернова земля, річковий пісок, мікроелементи. Третій – субстрат поліський, для розсади або унікальний. Це високоякісний, верховий, перехідний і низинний торф, пісок, мінеральні добавки, агроперліт, мікроелементи. Четвертий складник – кокосовий субстрат. Він пухкий, волокнистий, що запобігає осіданню ґрунтосуміші. Має досконалі повітряно-водні властивості, на вигляд як перегній. І остання частина складається з крупнозернистого піску і пінопластового кришева порівну. Усі складники пошарово засипаю у велику ємність. І добре перемішую лопатою. Виноград не любить кислого ґрунту. В ньому саджанці можуть загинути. Використовуйте ґрунтосуміші близькі до нейтральних. Такий вигляд має готова ґрунтосуміш. Вона з часом не ущільнюється, залишається волого та повітропроникна. Пропарюю керамзит і засипаю на дно пляшки для дренажу на висоту трохи більшу фігурного дна пляшки. Засипаю ґрунт висотою до 10-15 см. Аналогічно заповнюю поліетиленові контейнери. За роботою дні минули непомітно. І незважаючи на холодний та примхливий березень, уже настав час висаджувати наші живці. Для маркування саджанців готую бірки. На 11-й день кільчування виймаю контейнери з кільчеватора. Корінці вже проросли, їх довжина сягає 3-4 см, хоча можна висаджувати черенки на 8-9 день лише із зачатками коріння. На черенках пішло кругове утворення коріння, на місці зрізу вічка із борозенок. При посадці розміщую черенок так, щоб його п'ятка знаходилась посередині пляшки. Корінці будуть мати достатньо місця для росту, а черенок буде надійно зафіксований ґрунтом і тирсою.
поливаю теплим розчином марганцівки блідорожевого кольору, щоб запобігти загниванню коріння. Полив не більше 50 мл. Тирсу також проварюю в розчині марганцівки 2 грами на 10 літр води. У контейнерах з меншим об'ємом при наповненні дренажні отвори розміщені біля його дна, а у більших – трохи вище, тому необхідно додатково зробити надрізи на кутиках контейнера. Ящики з саджанцями складаю на підвіконники і біля них. Підвіконники застелюю ізолом, щоб убезпечити ґрунт в контейнерах від холодного повітря і сонячного світла. Через 5-7 днів набухають вічка і починається ріст пагонів. Саджанці не досвічую. При появі суцвіть вищепую їх, щоб не послаблювали саджанець. Поливаю саджанці після посадки через 2 тижні дуже малою кількістю води – 30 мл. Пізніше поливи здійснюю по мірі підсихання. Через 3 тижні після посадки виношу ящики з саджанцями у теплицю. Якщо у вас є факт випадання саджанців через кореневі гнилі, то в теплиці можна застосувати полив розчином привікуру. З цього часу починаємо готувати саджанці до висадки в ґрунт.